Щонайменше 50 цивільних загинули внаслідок авіаудару по сирійському місту Атареб. Серед убитих 5 дітей. Із повітря тричі обстріляли місцевий ринок. Він зруйнований дощенту. Хто саме завдав удару, достеменно невідомо. Утім, за версією одного з місцевих журналістів, це були російські бойові літаки. Місто Атареб розташовано на територіях повстанців у так званій зоні деескалації конфлікту.